Тетяна Шевченко розшукує свого брата, 22-річного Олександра Шевченка. Він проживав у Харкові, а як почалась війна, хлопець став волонтерити. На зв'язок виходив востаннє 3 березня. Рідні перевіряли всі лікарні, морги. Жодних результатів. Саме в цьому одязі його бачили востаннє. Придивіться, будь ласка, уважно. А може, саме ви знаєте цю людину? Наша електронна пошта «Шукаю@Укрнет». Знайдемо всіх своїх. У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19:00 на НТН.